Близько 9-ї ранку ініціативна група від підприємців зайшла до приміщення міськради зі зверненням до Запорізького міського голови. У ньому виклала вимоги дозволити торгувати на міських ринках, принаймні в обмеженому режимі, 2 дні на тиждень. У канцелярії міськради лист зареєстрували. Проте ніхто з представників влади до підприємців не вийшов. У нас немає надзвичайного стану, при якому необхідно закривати ринки. Ми з розумінням ставимось до ситуації в країні, але нас обурює таке нехтування владою проблем підприємців, котрі не можуть реалізувати свій товар, особливо той, що швидко псується. Пропонуємо владі або компенсувати нам грошима, або дозволити торгувати. Спробам торговців зайти до адмінбудівлі перешкодили правоохоронці. Заступник начальника головного управління Нацполіції у Запорізькій області Павло Карабута попередив присутніх про заборону збиратися в кількості більше 10 осіб. Пропонував учасникам акції розійтись по домівках. Вчора Верховною Радою проголосовані зміни до діючого законодавства, а саме адміністративного кодексу, кримінального кодексу щодо відповідальності за такі дії. Тобто вони набрали законної сили, вони чинні. Зараз ваше зібрання відповідно до чинного законодавства являється незаконним. Ребята, дійсно, от зараз в зданні на кожного із нас подойдут с протоколом. Нас мало того, что лишили рабочих мест и не дали возможности работать и кормить наши семьи. Нас еще сейчас могут оштрафовать от 17 до 51 тысячи. Они найдут, как вас содрать, понимаете? В 31-м году... Це схоже на історію, як у 31-му році пшениця на полях гнила, а людей туди не допускали, голодом морили. Так і зараз, якщо ринки закриють, що ми будемо робити? Будемо виходити і вбивати. Касові апарати, то, що там земельні кодекси, все, то піднімає ту орендну плату, розумієте? А тепер таким чином, то це все іменно спрямовано на ринки. Чому закрили ринки міста Запорожжя? Чому закрили ринки? Чому працюють супермаркети? Тим більше крупні, такі як Ашан та Епіцентр. Я зараз їхала проспектом, всі власні пекарні працюють. Там готова продукція, туди заходять діти. Ми вважаємо, якщо карантин, то для всіх. Прийшли висловити свою незгоду з рішенням міської влади закрити ринки і представники сезонного бізнесу. Год трудимося. Рік працюємо, вкладаємо гроші на солярку, на хімікати, щоб виростити рослини. І зараз продавати їх заборонили. Ми не можемо чекати 2 тижні або й 3. Ми всі гроші вклали, а тепер не можемо їх повернути. А у нас 4 маленьких дітей вдома. На знак протесту підприємці вирішили перекрити рух транспорту на проспекті Соборному. Поліцейські намагалися зупинити їх. За годину від початку акції для розмови з мітингувальниками приїхав начальник головного управління Нацполіції у Запорізькій області Микола Лушпієнко. Нагадав присутнім про небезпечний вірус. В нас, дай Бог, щоб вона ще нікого не вбила. Вона вб'є, побачите. Прийде час, вона вб'є. Не може бути такого, що Україна від всіх ізольована. Італійців вбивала. Китайців вбивали, всіх вбиває, а нас вбивати не буде, понімаєте? І не вишиванка, не шарова. А якщо голоду б'є потім? Ага. Послухайте уважно. А якщо так, аби вроді виросли грибки? Послухайте уважно. Для цього є суд, для цього є відповідна прокуратура, дасть оцінку рішення органів місцевої влади. Возможно, було провести діалог, возможно, дискусію треба було провести з підприємцями, представниками малого бізнесу, які займаються в сфері продовольственної програми, там виконання там оцих всіх моментів, там зібрати, сказати, що господа і дами, дивіться, у нас термін, там максимум там неділя, там все проще. Ви реалізуєте все, що можна, і далі ринки будуть закриті, ми приймаємо таке рішення. Близько 11-ї ранку підприємці завершили акцію. Проте дехто з них озвучив свої наміри прийти за тиждень під міськраду з зіпсованим товаром і залишити його на сходинках адмінбудівлі. Ольга Ларіонова, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.